Слава Ісусу Христу! Парафія Броварів. Я вас поздравляю, ксюнців, всіх, щоб ви були живі, здорові, молилися за нас, щоб Матінка Божа вам давала здоров'я, щоб огортала вас своїми ручками, щоб Ісус як вас благословив. І поздравляю сестрам закони, щоб вони були здорові, щоб радісні були, веселі були, щоб тих дітей вони допровадили до Бога, щоб вони вчили їх, як молитися, як співати, як Слово Боже читати. І поздравляю парафіянки всіх броварів, щоб вони були живі, здорові, радісні, і щоб ходили до костьола і шанували ксюндзів, любили, кохали їх. Слава Ісусу Христу!